якою є перша з десяти заповідей, це може здатися дивним питанням, але це не так. Юдеї і християни дають різні відповіді. Причина в тому, що те, що ми називаємо десятьма заповідями, в оригіналі івритом називається десятьма свідченнями. А оскільки іврит є першоджерелом, ми почнемо з першого свідчення. всі релігії погоджуються, що це я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського дому рабства. Це свідчення настільки важливе, що жодна з інших заповідей не має без нього сенсу. По перше, воно стверджує, що Бог дає ці заповіді, не Мойсей і ніхто інший з людей. По друге, Бог це той, хто спас тебе від рабства. Знову ж таки, це зробила не людина, навіть не Мойсей тому ти маєш зобов'язання переді мною Богом. І що це за зобов'язання? Ти маєш жити згідно з наступними дев'ятьма заповідями. Це початок того, що називається етичним монотеїзмом, найбільшої інновації єврейської біблії, яка змінила світ. Він означає дві речі: етичний монотеїзм означає, що один Бог, це монотеїзм є джерелом етики моральності. Моральність, об'єктивний кодекс того, що добре і погано, не виходить з людських переконань. Вона виходить від Бога і тому перевершує людські переконання. Інше значення етичного монотеїзму таке, що Бог хоче найбільше від нас, щоб ми морально ставилися до інших людей. Жодна з заповідей не має відношення до того, що люди мають зробити в лапках для Бога. Усі релігії до десяти заповідей вірили, що люди мають робити багато для їхніх богів, наприклад, годувати їх або навіть приносити їм у жертву людей, Але тепер, завдяки десяти заповідям, ми навчилися, що Бог хоче від нас, щоб ми добре ставилися до інших. І навіть заповіді про те, щоб не мати несправжніх богів або використовування Божого імені надаремно, зрештою, про моральність. Те, що ми можемо зробити для Бога, це ставитися до всіх його дітей пристойно. Кожен з батьків може це зрозуміти батьки або як мінімум здорові батьки, відчувають невимовну радість, коли вони бачать, як їхні діти з любов'ю ставляться одне до одного, і невимовний біль, коли бачать, як їхні діти кривдять одне одного. Тому Бог, який є нашим небесним батьком, турбується найбільш про те, як ми ставимося до інших людей, кожен з яких його дитина. Третій критичний урок з першого судження я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського дому рабства, це важливість і значення свободи. Зверніть увагу, що Бог не каже у цьому вступі до десяти заповідей, що він створив світ. Хоч, звісно, це мало б великий сенс почати десять заповідей з цього твердження. Я, Господь Бог твій, хто створив світ. Це досить вражаюче і мало б сенс. Сенс я створив світ, тому слухайте мене. Але ні. Те, що Бог каже, це те, що він вивів дітей Ізраїлю з рабства у свободу. Ось наскільки Бог ненавидить рабство, і наскільки важливою він вважає свободу. Засновники Америки базували ціле їхнє бачення Америки на цьому переконанні, що Бог хоче, щоб ми були вільними. Тому один з найбільш знакових символів американської революції дзвін свободи. Має тільки одне речення, записане на ньому вірш з єврейської біблії і оголосите волю в краю для всіх мешканців. його. Але є ще один однаково важливий урок про свободу, наданий відкриваючим судженням десяти заповідей. Що означає свобода? Той, хто дав десять заповідей, по суті, каже я вивів тебе з рабства у свободу. І ці десять заповідей є способом, щоб створити вільне суспільство. Ви не можете бути вільними людьми, якщо будете робити те, що хочете. Свобода виходить з морального самоконтролю. Нема іншого способу досягнути її. І на сам кінець четверте кажучи, що він звільнив єврейських рабів, Бог довів, що він турбується про людей. Це вражаюче створити світ. Але що найважливіше, це не те, що просто існує творець, але що творець піклується про своє творіння і все це міститься в одному судженні, з якого починаються 10 заповідей. Я Деніс Прагер. Join Prager University, subscribe to our YouTube channel and sign up for free at prageru.com.